Наступний сюжет випуску – розповідь про бійця АТО, який потребує допомоги. Сергія Федотова врятував побратим на полі бою. Він вижив після Іловайського котла. Ним опікувалися волонтери. Президент України Петро Порошенко вручив йому медаль за мужність. Життя знову випробовує. 20-річному бійцю 51-ї бригади Сергію Федотову можуть ампутувати ліву ногу. А операції успіхів не дали. Спробувати лікувати згодилися німецькі фахівці, але 50 тисяч євро на лікування сім'я не має. Коли Сергій на броньовику виходив з Іловайська, потрапив під обстріл. У двох місцях хлопцеві розірвало ногу, але він продовжував воювати, поки не впав остаточно. Врятував побратим Сашко Бойчук. Затягнув Сергія в найближчий льох, де вони пробули добу. Одна нога якби стояла права на самій броні, а друга висіла над зусінцею. Тобто два взриви, дві вспишки, і вона якось так викинула якби волною з зімера. Впав, вроді вилетів, дивлюсь, нога на місці, все. Почавши, відстрілювався, ще біг 1,50 м, це на розорваній нозі, і вже попала пуля в плечі. А потім їх знайшли і забрали в полон. Як не дивно, саме поранення врятували Сергієві життя. Для бойовиків він уже не становив загрози, тому й не розстріляли. Тільки зателефонували мамі. Людина так спокійно, тихо відповіла, я є сепаратист. Я є, як ви кажете, бандит. Перше питання було, для чого ви відпустили сина воювати на нашу землю. Що я йому відповіла досить спокійно, кажу, син мій захищає свою землю, він є громадянином України. Богу дякую, що є син, що я приходжу додому, і він не прийде, але я чую його голос. Після звільнення лікувався в Дніпропетровську і Києві. Сергієві зробили 20 операцій. Він показує на фото жахливі рани, отримані під час виходу з Іловайська. Праву ногу врятували, а з лівої не дістали двох осколків. Лікувати Сергія зголосилися в німецькій клініці. Там таких уже ставили на ноги. Вони дали шанс і дають, ну, мабуть, гарантію, що Сергійко буде ходити. Що вони проведуть ряд операцій, це в межах за 40. Є в них препарати, які у нас в Україні їх немає. Є апаратура сама надсучасна. 8 червня в Києві Петро Порошенко вручив Сергієві медаль. Мама каже, попросила в президента допомогти на лікування. І він відповів, тримайтеся, усе буде добре. І вони тримаються. Місці Сергія треба повчитися. З пораненими ногами він упевнено водить стареньку Таврію. Бо жити треба. Кукола дав і поїхав. По-другому ніяк. І всією родиною просять Бога зцілення для Сергія. А документи поки лежать у заступника міністра оборони. І що довше, то загроза ампутації зростає.